Вітаю. Огляд кримінальних новин за тиждень до вашої уваги. Далі про найважливіше. Чому киянка вирішила позбавити життя власну дитину? Через що безжально вбили пенсіонерку на Харківщині? Та з чим пов'язана дискредитація команди міністра МВС? У Києві жінка задушила ремнем свою маленьку доньку. Відомо, що вона мешканка столиці. Раніше до кримінальної відповідальності не притягувалася. Свої дії пояснює тим, що дитина їй просто не потрібна. Із жінкою планується проведення судово-психіатричної експертизи, за результатами якої стане відомо, чи могла вона на момент вчинення вбивства своїм психічним станом усвідомлювати свої дії та керувати ними. Досудове розслідування триває. Повідомлено фігурантці про підозру у скоєнні злочину, передбаченому частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, це вбивство малолітньої дитини, та направлено клопотання до суду про обрання і запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція даної статті передбачає до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі. На Івано-Франківщині вимагають гроші за неіснуючий борг. Заради легкої наживи злочинці розробили кримінальний план. Підшукували так званих жертв і вимагали у них гроші, які начебто вони заборгували. У разі відмови платити псевдоборжникам телефонували та погрожували, ба більше підстерігали і вдавалися навіть до фізичної розправи. Зокрема, одного чоловіка зловмисники силоміць посадили до свого автомобіля та вивезли в ліс. Там вони його побили, відібрали ключі від квартири і винесли з помешкання цінні речі. До складу угруповування входило 8 місцевих мешканців віком від 23 до 48 років. Один із учасників – це колишній міліціонер. У 2014 році працівники внутрішньої безпеки міліції викрили його на зловживанні владою та збуті наркотиків. У Харкові знайшли вбивцю пенсіонерки. До поліції звернулася дівчина, яка заявила, що виявила тіло своєї бабусі без ознак життя та з тілесними ушкодженнями голови. Вбивцею виявився місцевий 32-річний житель. Він неодноразово був судимий, але допомагав старенькій по господарству на її прохання. Вкотре чоловік прийшов до жінки, але вже з метою заволодіння її майном. Під час конфлікту душогуб взяв сокиру, якою завдав жінці удари у області голови. Після пограбування вбитий втік. Фігуранта затримано. Йому вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Розшукуваного виявили в підвальному приміщенні однієї з багатоповерхівок у Харкові. Затриманий зізнався у скоєному злочині та розповів, що 16 грудня прийшов до домоволодіння літньої жінки з наміром її обікрасти. Чоловік заховався у літній кухні, переночував там, а коли хазяйка зайшла до приміщення, накинувся на неї із сокирою. А от на Дніпропетровщині кіберполіція викрила зловмисників у втручанні в програмне забезпечення електролічильників. Свої послуги зловмисники продавали в інтернеті. Клієнтам пропонували виготовлення та навіть встановлення різних саморобних технічних засобів для зменшення значних показників споживання електроенергії. За попередніми підрахунками, постачальникам електроенергії завдано близько 10 мільйонів гривень збитків. Кіберполіцією разом зі слідчими та прокуратурою регіону проведено 11 обшуків за адресами проживання фігурантів. Відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 361 Кримінального кодексу України. Фігурантам може загрожувати до 6 років позбавлення волі. На Одещині поліцейські затримали 58-річного чоловіка через підозру вимагання грошей у знайомої. До правоохоронних органів звернулася жінка, повідомивши, що чоловік вже тривалий час вимагає 2000 доларів, які вона йому нібито винна. Проте до вимагань чоловік додав ще й погрози. Затримали його відразу після отримання від потерпілої частини обумовленої суми. Гроші фігуранта вилучили, а його помістили до ізолятора тимчасового тримання. Фігуранту пред'явлено підозру за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України. Відповідно до чинного законодавства, за такий злочин передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 7 років.
Івано-Франківщині у селі Чабарівка у місцевого жителя вилучили 2 кілограми канабісу та сушеного листя. Інформацію про те, що чоловік може зберігати наркотики, отримав дільничий офіцер. Відомо, що заборонені речовини були не тільки у власній оселі, а ще й у маминій хаті. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 309 «Незаконне зберігання наркотичних засобів» Кримінального кодексу. СБУ викрила схему продажу немовлят за кордон. Дитина під ключ коштувала 60 тисяч доларів. До складу організованої групи входили мешканці Київської та Харківської областей, у тому числі керівники одного зі столичних центрів репродуктивної медицини. Зловмисники допомагали іноземцям оформити фіктивний шлюб з громадянками України, які виконували роль сурогатних матерів. Згодом так звані «свої медики» офіційно засвідчували безпліддя дружини, а це підстава для офіційного застосування допоміжних репродуктивних технологій. Далі штучно запліднювали жінок. Як тільки вони народжували дитину, фіктивний шлюб розривали. І іноземець формально отримував право на вивезення дитини за кордон. СБУ задокументувала факт недбалого ставлення медичних працівників центру до своїх обов'язків. Це призвело до смерті новонароджених. Тривають слідчо-оперативні дії для встановлення причетності учасників схеми до торгівлі людьми. На Одещині затримали 46-річного жителя однієї з країн Закавказя за незаконне зберігання зброї, а саме пістолет з набоями. Здаватися поліції чоловік не хотів, навіть намагався втекти. Утім, правоохоронці його затримали і вилучили заряджений пістолет невідомого походження. Фігуранта помістили до ізолятора тимчасового тримання, а зброю направили на експертизу. Слідчі кваліфікували дану подію за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. За скоєне зловмиснику загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. На Вінниччині поліцейські затримали підозрюваного у вчиненні близько 60 крадіжок з об'єктів «Укрзалізниці». Ним виявився 37-річний, вже раніше судимий громадянин Молдови. Впродовж кількох місяців він викрадав релейні котушки із шаф сигнальних установок та трансформаторів на залізниці. Дії зловмисника могли призвести до трагічних наслідків, оскільки через викрадені комплектуючі машиніст не отримував сигнали щодо перемикання напрямків колії. Пояснює свої дії тим, що були потрібні гроші, от і хотів все це здати на металобрухт. Зловмисник своїми діями наніс матеріальної шкоди «Укрзалізниці» на суму понад 500 000 гривень. Слідством розпочаті кримінальні провадження за статтями 277 та 185 Кримінального кодексу України. За такі дії зловмиснику загрожує позбавлення волі до 6 років. Київські правоохоронці затримали шахраїв, які ошукували чоловіків під час побачень. У соціальній мережі зловмисники створили декілька анкет з акаунтами дівчат, які нібито шукають заможних чоловіків. Далі при зустрічі в кафе вони шахрайськими діями заволодівали грошима потерпілих. Відомо, що організував таку схему громадянин іншої держави. Допомагала уродженка в Волині та уродженець Закарпатської області. Наразі суд готує запобіжний захід. Викрили діяльність групи осіб, які ошукували громадян та заволодівали їх коштами. Фігуранти орендували приміщення та замаскували його під кафе. Під час чергового побачення правоохоронці затримали 3 фігурантів у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Члени злочинної організації ввозили в Україну заборонені лікарські засоби. Організував незаконний бізнес 39-річний уродженець Донеччини. Він залучив до незаконної діяльності ще 6 людей, а також свою дружину, яка відповідала за фінансові справи групи. З'ясувало, що збували товар через власний магазин в мережі інтернет. Щомісяця вони переправляли з-за кордону близько 100 тисяч пігулок, з яких можна виготовити понад 32 тисячі доз метамфетаміну. Фігурант лагодив канал постачання заборонених лікарських засобів з Польщі до України. Вони перевозили їх через кордон автомобілем, приховуючи під обшивкою дверей, а продавали на власному сайті, який адміністрував один із членів угруповання.
Трьох активних членів угруповання затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. У Дніпрі поліцейські припинили роботу шахрайського кол-центру. Правоохоронці встановили схему, за якою працювали оператори. Вони телефонували клієнтам нібито від імені працівника Служби безпеки банку і повідомляли про виявлення шахрайських дій на карткових рахунках. Далі ж випитували фінансові дані та іншу конфіденційну інформацію. Правоохоронці встановили та опитали 25 працівників, які на момент слідчих заходів перебували у приміщенні та займалися шахрайською діяльністю. Вилучена комп'ютерна техніка направлена на експертизу, а поліцейські вживають заходи для встановлення всіх осіб, причетних до злочину. Маски, зброя, ювелірні вироби та гроші. У Миколаєві затримали квартирних злодіїв. До відділення поліції від мешканки Нового Бугу про те, що під час її відсутності вдома хтось побував у її помешканні. Віджавши металопластикове вікно, невідомі викрали золоті прикраси. Відомо, що злодії обирали для так званих жертв виключно багатих фермерів. До будівель проникали, конспіруючись у масках, а для скоєння злочинів використовували дві автівки, на яких постійно змінювали номери. Поліцейський зазначає, що чоловіки – уродженці Грузії і вже були раніше судимі. Злодіям слідчі вже повідомили про підозру у крадіжці з проникненням у житло, за що затриманим загрожує до 6 років ув'язнення. Наразі вирішується питання щодо обрання їм запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. На рахунку зловмисників щонайменш 5 таких епізодів тільки у Баштанському районі. На даний час правоохоронці перевіряють причетність крадіїв до аналогічних злочинів на території Миколаєва та Миколаївської області. У Херсоні затримали двох чоловіків за підрив гранати. Це сталося в парку «Херсонська фортеця». Відомо, що скоїли злочин два жителі Миколаївщини. У ході огляду з'ясувалося, що вибух відбувся біля двоповерхової будівлі, де на першому поверсі розташований офіс приватного підприємця. Чоловік у цей час перебував в приміщенні. Коли пролунав вибух, він одразу натиснув на тривожну кнопку охоронної фірми. Постраждалих немає. На одній з вулиць Миколаєва правоохоронці заблокували транспортний засіб та затримали підозрюваних. Та після проведення першочергових слідчих дій, поміщені в умови ізолятори тимчасового тримання в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Також затримані перевіряються на причетність до скоєння інших злочинів, пов'язаних із пошкодженням майна як на території Херсону, так і області. На Київщині викрили злочинну групу, яка виготовляла амфетамін у власній нарколабораторії. Відомо, що організував незаконну діяльність 36-річний житель міста Ірпінь. Він залучив ще 4 місцевих мешканців. Виготовлені психотропи зловмисники передавали збувачам, які фасували його на так звані дози. Сам ж організатор займався постачанням необхідних для діяльності лабораторії прекурсорів. Також він розподіляв кошти між усіма членами угрупування, а їх обготівкуванням займалася 58-річна мати одного з фігурантів. 5 членів наркоугруповування затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі слідчі готують їм повідомлення про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. А це незаконне виготовлення, придбання, зберігання, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. На Харківщині чоловік напав на двох жінок. До поліції звернулася жінка, яка заявила, що невідомий чоловік проник до її будинку. Після чого з сокирою заподіяв тілесні ушкодження їй та матері. Як виявилося, зловмисник є безхатьком. Шляхом віджиму замка вхідних дверей проник в будинок. Побачив на дивані 84-річну жінку, після чого завдав їй декілька ударів сокирою по голові. Почувши шум, він зайшов в іншу кімнату, де знаходилася донька потерпілої, якій він теж завдав удар сокирою по голові. Однак жінка почала чинити опір, відібрала у нього знаряддя злочину та відштовхнула з будинку. Чоловік раніше був неодноразово судимий. Сам затриманий у скоєному зізнається. Йому вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Не заплатила і пішла з новими речами. В Сумах поліція оперативно затримала крадійку.
Злодійкою виявилась 30-річна сумчанка. Жінка 2 тижні тому звільнилася з місць позбавлення волі, де відбувала покарання за подібні злочини, але знову взялася за старе. Оперативно прибувши на місце події, поліцейські затримали зловмисницю. У 2 зібраних нею поліетиленових пакетах знаходилися 7 светрів. Як повідомила правоохоронці, сама зловмисниця згодом планувала їх продати. За даним фактом порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Інтернет-баталії. У соціальних мережах почалися масові нападки на команду міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського. Нові обвинувачення виникають ледве не щогодини. Перший заступник міністра внутрішніх справ Євгеній Єнін назвав можливих замовників інформаційного штурму. Протягом останнього місяця ми активізували наші зусилля на протидії тими, хто роками не сплачує податки, зокрема акцизний збір, і нелегально торгує тютюном, алкоголем, нафтопродуктами. За словами Єніна, масова критика роботи – це природньо, і до цього команда Монастирського була готова. Оскільки нашим завданням є закриття тих схем і тем, за рахунок яких чиновники, в тому числі правоохоронці, годувались буквально десятиріччями. Тим, хто залишився без тих годівничок, безумовно, тільки що і лишається, що критикувати нас. Ким ми вже тільки не були, хіба що мене не звинувачували або нашого міністра у замовленні вбивства президента Кеннеді. Хоча я не виключаю, що, можливо, і про це вже хтось теж написав. Наразі це все. Зустрінемось рівно за тиждень. Бережіть себе та один одного.